попрошу на сцену вийти найстаршого, хто тут є серед військовиків, за чином. Ми хочемо від нашого туру залишити на згадку наш прапор. Ми хочемо подарувати цей прапор нашому майору. Ми вже сьогодні казали, що наш майор буде колись і генералом. І ми вручаємо цей прапор на щастя, на те, щоб сьогоднішній день запам'ятався всі нові каховці, щоб всі люди, які прийшли на цей концерт, запам'ятали нашу творчу групу, яка називається «Кордони». Наші каже пісня. Каже пісня. Пане майоре, але я вам не хочу бажати, щоб ви були генералом, тому що ви живете в державі, де найбільше генералів і найбільше безголов'я генералів. Я хочу, щоб ви, пане майоре, і ми разом з вами одержали перемогу. Хай вона буде без генералів, але хай вона буде. Бо якщо будуть безголові генерали, а перемоги не буде, то до одного місця ці генерали. Нам треба перемога. І ми зробимо все, щоб перемога буде за нами. І нас надихне український національний гімн, який зараз виконує вся наша творча група. Вечірні, перед там прийманням їжі і так далі. То прошу, ми тут маємо біля себе, якщо забракне, маємо ще в автобусі. Кожний військовослужбовець собі може взяти для себе. Дякуємо, отче. Дякую. Хай ще Оксана, вона має сказати прощальне, завершальне, красиве слово. Це ж ведуча з Луцька, Оксана Новуса. На середину. Сказати, що координатор творчого проєкту... Оксана, заступник директора просить вас стати до середини сцени. Я хочу сказати, що творчого проєкту
Наші кордони вкаже пісня, координатор, відомий режисер, заслужений діяч мистецтв України Сергій Архипчук. Ну, заради цього варто тебе було викликати на себе. Дякую. Дякуємо за увагу. Тримаємося. До нових зустрічей. До перемоги. Ребята, подайте тут сюди. Я думаю, нам не відкажуть в усіх фотографіях. Обов'язково, всі, хто хоче фотографуватися на згадку на сцену, це неймовірна, неймовірна для нас честь фотографуватися разом з вами. Актори, прошу, не розходьтеся. Глядачі, всі, хто є в залі, на згадку, візьміть діток теж на сцену, будь ласка. Що?